Аварія сталася у пів на п'яту ранку. Українські автогонщики на «Фольксвагені» їхали на шаленій швидкості. Машин на дорозі практично не було, тож розігнатися було де. На вулиці Саперно-Слобідській водій автомобіля не впорався із керуванням. Спочатку машина врізалася в бордюрний камінь, а далі влетіла у дві бетонні опори естакади. Обоє чоловіків загинули миттєво. У результаті зіткнення автомобіль розірвало на три частини. Відповідно, водій та пасажир отримали смертельні травми і загинули на місці події. Загиблі – досвідчені автогонщики. За кермом автомобіля перебував віце-чемпіон України з ралі, відомий багатьом 32-річний киянин Тарас Колесник. На пасажирському сидінні теж спортсмен – юний, але вже чемпіон ралійних гонок Олексій Долот. За версією правоохоронців, чоловіки їхали не менше 150 км за годину. Тож попередня причина аварії – перевищення швидкості. На мою думку, що машина рухалася більше 150 кілометрів, так як гальмівний шлях дуже великий, близько 40, більше 40 метрів. Тобто автомобіль... Це боковий юз, так? Боковий юз. Не гальмівний шлях, а боковий юз. Тобто машина рухалася надзвичайно швидко. Хлопці з великим стажем керування автомобіля не впоралися з керуванням. Рідні вже побували на місці трагедії, пізнали тіла загиблих. Олексій Долот – загиблий пасажир розтрощеної іномарки, родом з Донеччини. Тільки вчора йому виповнилося 20 років. 10 з них, фактично півжиття, він віддав професійному спорту. Яким би то не був спортсменом, перспективним, з навиками, на звичайній дорозі всі ми просто люди. Всі аварії на світі мають дві причини. Це превышение разумной для данных условий эксплуатации скорости и переоценка собственных возможностей как водителя. Я не сомневаюсь, что там имело место и ошибка, и самонадеянность. Мне очень грустно, что это произошло. Поліція відкрила кримінальне провадження. Остаточну причину того, чому досвідчений гонщик не впорався з керуванням, експерти зможуть назвати після проведення усіх експертиз.